Сплять по 8 годин на добу, мають триразове харчування, можуть займатися спортом або ходити до церкви. Це все про табір для російських військовополонених на заході України. Все згідно з міжнародними нормами. І з дотриманням усіх умов, сподіваються, будуть утримувати і наших військовополонених в Росії та врешті забезпечуватимуть до них доступ Червоного Хреста. А як живеться в українському полоні, наша Анна Махно розповість. За ці ворота, які на територію табору, стороннім зась. Тут утримують військовополонених російської армії. Та сьогодні показують, як їм тут живеться. Усі ці чоловіки під слідством. Хто за тероризм, хто за створення незаконних збройних формувань, а хто за держзраду. Хто опинилися на стороні російської армії? Словацьку забрали. Забрали на передову. Руслан з так званої ЛНР переконує, воювати не хотів, навіть в армії свого часу не служив. Могти там розстріляти, могти її посадити. Ми цього не хотіли самі. Просто заставили, як говориться. Ставляться краще, ніж ставились навіть там. Ще пак. Восьмигодинний сон, триразове харчування. Вільний час, як заняття спортом, відвідування релігійних організацій. Умови не санаторій, але вимогам відповідають повністю. Звісно, вдень і працюють. Зараз ви бачите частину військовополонених. В них зараз робочий час, займаються вони виготовленням овочевих ящиків. Це колишня колонія на заході України. Її перепрофілювали у табір для військовополонених. Там їм промивали мізки, істотно промивали мізки. Тут трошки інша реальність. Тобто тут їх там не катують, не знущаються. Як до вас тут ставляться? Та нормально, ніяких бандерівців тут не бачу, немає їх тут. А це 21-річний студент Віталій з окупованої території Донеччини. У полоні його лікують. Отримав травму, каже, від світло-шумової гранати. Теж запевняє, на війну не хотів, мовляв, звишу скерували у військомат. Війна взагалі завжди, це погано. Але ж ви воювали? Ми не думали, що ми будемо воювати, бо коли нас мобілізували, ми взагалі зброю ніколи в руках не держали. Та за свої дії понесуть законне покарання. В Україні в схожих установах полонених з боку російської армії сотні, кажуть в Мін'юсті. Щомісячне утримання одного коштує близько 3000 гривень. І попри те, що вони прийшли на нашу землю зі зброєю міжнародних норм, треба дотримуватися. Ми за великим рахунком втратили б ту чи значну частину тієї підтримки, яку ми зараз маємо, якщо б ми вчиняли б інакше. З іншого боку, ми маємо надати меседж, в тому числі росіянам, підтягнути їх під більш-менш належні умови утримання наших громадян, які потрапили в полон. Зокрема, допущення до українських полонених представників Червоного Хреста та інших міжнародних організацій. Тим часом цей табір для рашистів наразі лише наповнюється, готовий розмістити сотні осіб. Анна Махно, Олександр Ковтонець, ТСН 1+1.